Доброго здоров'я! Ми продовжуємо формувати інформаційну картину дня, останнього робочого дня березня. У студії Наталя Верлата і Валентина Туніна. І коротко про головні на цю годину теми. У Херсоні «Укрпошта» подовжила графік роботи відділень. 6 офісів працюють з 8 до 20. Розташовані вони переважно у спальних районах міста. Чи користуються городяни нововведеннями? Сьогодні у Херсоні відбувся обласний етап всеукраїнського екологічного конкурсу «Земля – наш спільний дім». Хто переміг і поїде змагатись до Києва, знає Світлана Піцан. Далі про це та інше детальніше. У Херсоні «Укрпошта» подовжила графік роботи відділень. 6 офісів обслуговують клієнтів з 8 до 20. Поки це стосується переважно спальних районів міста. А от чи користуються городяни нововведеннями, дізнавались наші кореспонденти. 6 міських відділень «Укрпошти» нині працюють без обідньої перерви з 8 до 20 години. В офісах з подовженим графіком з понеділка по п'ятницю з 8.00 до 9.00 та після 17.00 до завершення робочого дня функціонують щонайменше 2 операційних вікна. Це на Таврійському 2 відділення зв'язку, на Шумінському 1 відділення зв'язку, Острів і в центрі 2 відділення зв'язку. Працюють до 20 години. Інна Затинацька додала, що перехід на новий графік роботи відділень не позбавить працівників обідніх перерв і кожен з них матиме час на повноцінний відпочинок. Є оператори, які працюють з 8 до 17, є оператори, які працюють з 9 до 18 і оператор, який приходить вже в 11 годині, він працює до 20. 6 година вечора. В одному з центральних відділень «Укрпошти» наплив клієнтів, тому воно не закривається за графіком. Тут продовжують обслуговувати людей. Відправляю і отримую посилки. Гарно, коли без обіду і зранку до вечора. Пан Анатолій знає, що пошта працює до 20-ї, але звик приходити до 6-ї години вечора. Говорить, що згодом може і скористається подовженим графіком роботи. Звичайна відправка і отримання кореспонденції. Іноді посилки, іноді за кордон, іноді по Україні. Бувають різні. Пані Анна дізналася, що відділення працює до 20-ї від журналістів. Говорить, що часто ходить на пошту отримувати посилки, але графіком роботи не переймається. Її турбує, щоб відправлення швидко доходили. Чудово, звичайно, люди з роботи йдуть, і їм дуже буде зручно. Звичайно, користуємося послугами отримання посилок. Мене скоріше радує швидкість в даний момент «Укрпошти». В них дуже скоротився час доставки. Раніше можна було 7-8 днів чекати посилку. Зараз навіть із Західної України йде 2 дні посилка. З переліком відділень, які працюють за подовженим графіком, можна ознайомитись на сайті Національного оператора поштового зв'язку. У районах області продовжують працювати за стандартним графіком. Андрій Усов, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Завтра, у суботу, 31 березня, із 8 години на площі біля кіноконцертної зали «Ювілейний» проходитиме передсвятковий ярмарок, присвячений Великодню. Про це нам телефоном розповіла заступниця директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Маргарита Степанова. Я дуже всіх запрошую прийняти участь і відвідати сучасну виставку не тільки сільгосппродукції, а й продукції промислового напрямку. На ярмарку буде представлена і макаронна продукція, і сири, і молоко, і м'ясо, і риба, і овочі, і крупи, і борошно, і хлібобулочні вироби. І, до речі, в неділю буде католицька Пасха, тому і деякі підприємства з нагоди цього свята теж будуть випікати хлібобулочні вироби і продавати на цьому ярмарку. То запрошуємо всіх поприсутніми бути і купити найкращу плодовичеву продукцію і продукцію за цінами виробника. Сьогодні у Херсоні відбувся обласний етап всеукраїнського екологічного конкурсу «Земля – наш спільний дім». Учасники – 12 команд школярів-юнатівців із різних районів Херсонщини. Хто переміг і поїде змагатись до Києва, знає Світлана Піцан. На областях.
Наступний етап всеукраїнського екологічного конкурсу приїхало близько 120 юних захисників природи з різних районів Херсонщини. Ці діти опікуються станом екології і вміють залучати і дорослих, і своїх однолітків до збереження природи рідного краю. Ми очищаємо берег Азовського моря. Ми живемо у місті Генічиськ, яке знаходиться саме на березі Азовського моря. Ми очищуємо затоку Сиваш, і саме наші роботи присвячені цим природним об'єктам. Наша робота не лише закладається в тому, щоб очищувати. В молодших класах ми розказуємо, як правильно охороняти, захищати і як правильно взагалі, можна сказати, користуватися нашими природними запасами, ресурсами. Мені подобається бути в агітбригаді. Ми допомагаємо людям, а якщо займатися спортом, ти допомагаєш тільки собі. А в агітбригаді ти можеш розкрити себе повністю. Всеукраїнський екологічний конкурс проходить 17 років. Завдяки йому діти вчаться любити рідний край, дбати про природу та розвивають творчі здібності. Агітаційна бригада – це така виховна робота і професійно, і творча, і талановита, і театральна. На своїх ділянках, земельних ділянках біля школи або біля дому, вони займаються експериментально-дослідницькою роботою. Щось вирощують, щось там копають, щось там висаджують, потім оброблюють, а сьогодні вони повинні це показати театралізовано. Учасники обласного етапу цього року – команди з Великоолександрівського, Великолепетийського, Генічиського, Голопристанського, Каланчакського районів. Загалом 12 команд змагались за право представляти область у Києві на всеукраїнському турі. Оцінювало виступи молоді, професійне журі із науковців та діячів мистецтв. Майбутні студенти, майбутні вчені, це майбутні професори, це майбутні люди, які будуть займатися аграрною галуззю в першу чергу. А земля – це земля, вода, повітря – все це, що складає основу життя. Я вже другий рік є членом журі цього дуже цікавого і корисного конкурсу. Ви знаєте, дивлюся на виступи дітей різного возрасту, але вони всі об'єднані одною метою – зберегти нашу землю, нашу Херсонщину. Минулого року всеукраїнський етап конкурсу «Земля – наш спільний дім» проходив у Полтаві. Тоді Херсонщину представляла команда-переможець з Генічиська – «Екотур». Юні генічани отримали диплом у номінації «Найкраще висвітлення різнопланових аспектів екології». Досить складно, тому що всі показують досить високий рівень, але ми змогли показати не менш вдалий результат і стати одним із найкращих. Ми обмінялися досвідом, це по-перше. По-друге, до сьогоднішнього дня спілкуємося з тими командами, з якими ми познайомилися. Хочемо передати привіт нашим друзям, з якими познайомилися саме на всеукраїнському етапі. Це команда з міста Оровний Сумської області. Привіт! Ми сьогодні на обласному етапі і підтримайте нас, будь ласка. Заключний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» відбудеться у Києві з 29 по 31 травня. Херсонщину представлятиме команда «Планета» Комишанської школи номер 26, яка стала переможцем обласного етапу. Гран-прі отримала команда «Екотур» з Генічиська. Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». На цю годину у мене все. Оновлена інформація вже о 19:00. Не пропустіть. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсонській області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 1, плюс 6, в день 11-16 градусів тепла. По Херсону вночі плюс 2, плюс 4, в день 9-12 вище нуля.